Добрий вечір чи доброї ночі, чи сонечка, я не знаю, що там у тебе, але ці камінці ти пам'ятаєш, ти вже їх бачив, ти вже їх бачила в попередніх відосиках. Будемо з тобою сидіти при свічках і при LED-лампочках, при LED-гірляндочках. Розмовляти не про що, бо як ти знаєш, а ти, думаю, вже знаєш, в мене всі відосики тихим голосом. Відосики не про що. І знов мій улюблений комод, знов в'язана мандалочка, яку я ніяк не зроблю на кушон наволочки, я їх не в'язала. І в мене є такий задум зробити на кушон наволочки, бо в мене малі цуценята. До речі, якщо чуєш звук поруч, знай, це мої цуценятки. А мої цуценяточки гризуть смаколики. От. І чому кушони? Тому що я люблю малі, мої малі цуценятки. Вони дуже люблять сидіти на кушонах. От, але вони в мене шорстяні, і кушон, коли засраний, знаєте, його прати і прати, він так швидко виходить зі строю. А якщо мається, якщо є наволочка на кушончики, то дуже легко знімати і прати. От. Тому така в мене задумочка. Але їх нав'язали і використовую чомусь, як такий, знаєте, сраний реквізит. От, я не знаю, як краще зробити, вимкнути якусь гірлянду. Так от я думаю, що нормально, світло вистачає, чи дуже темно. А вроді нормально. Я думаю, що так нормально. Ще в мене є кава, якщо хочеш, чорна... Ой, якщо хочеш, я тобі сварю нову каву. Нову каву. Чорно міцно, але не знаю. Чи п'єш ти вночі каву? Розкажи мені, ти вночі каву взагалі п'єш, чи то я одна така любитель кави вночі попити? А потім, взагалі кава мене, ну, не підйорить. Сам процес поглинення кип'ятку може якось зранку дає наснагу прокинутися, але щоб так от кава прям бадьорила, то ні. Я не знаю, може тому, що я такий кофеман зі стажем, хто знає. От. Ну і що, відео для сну? Давай запишемо відео для сну, я хочу записати для тебе. О, моя Фріда снорить поруч, хропе. Так, маленькі собачки, чи хуахуа теж хроплять, будь здоров. Це тому, що вони курносі. От. Давай запишу тобі якесь відео таке. Для себе, для розваги і тобі для наснаги, як ото. Про що я хотіла побалакати і приспати тебе. Я записую довгі відосики, так? А якщо ти не любиш багато слухати, ти можеш перематувати, але якщо просто включиш і покладеш телефон рядом, чимкнеш навушники, встромиш вуха, ти заснеш набагато швидко. От. Не якоїсь такої цінної інфи я не даю, але сьогодні, знаєш, про що я хотіла побалакати і що тобі розказати? Ти, може, здивуєшся, а може і ні, не знаю. Ти знаєш, чому добре бути егоїстом, сонечко? От, напевно, зараз ти так подумаєш, що за херню вона мела? Який, блядь, егоїзм? Егоїзм – це типу погано. Егоїзм – це про недобрі речі. Егоїзм – це про те, що ти тільки на собі зациклений. І ля-ля, і тапа-ля. Я тобі скажу, що бути в хорошому сенсі цього слова зацикленому на собі, то не є погано, то є добра звичка. От пригадай, що нас, чому нас взагалі вчили, хто вигадав саме те, що егоїзм, то є
найвища точка такого, знаєш, поганих ристика. Бо що це погана риса? Так вчили наших батьків, наших дідусів, наших бабусів в радянські часи. А чому, блядь, гарно ми могли навчити в радянські часи? Ні, ну звісно, там щось таке було. Якісь краплинки здорового глузду, якісь розумні люди, звісно, були. Але ми знаємо, що всі розумні, думаючі люди в радянські часи погано закінчували. По ссилках, по каторгах, в Сибір ліс валити, на розстріл, в тюрму, там кудись іще, ну... Тобто це рідка людина, яка була розумна, думаюча, корисна і могла якось залишитися непоміченою, не скажеш. Звісно, помічали такою людиною, використовували влада, радянська влада саме в своїх інтересах. Да? Але я ж кажу, що рідка людина могла вижити. І то, що ми називаємо життям, постійне переслідування, і вона, як то кажуть, була завжди на мушці, така людина, і не могла собі чогось там особливого дозволити, і почуватися більш-менш вільно, і постійно жила в стресах. Так от, чому вчили наших батьків і наших дідусів і бабусів? Тому що егоїзм то є поганим, то є зле. От пригадайте, пригадай, сонечко, ти пам'ятаєш радянські прислів'я? Тут навіть і не радянські прислів'я, але вони були перероблені саме під час потреби того гидосного часу. Тобто, як казали, як нас навчали? Ну, батьків наших не навчали, а батьки потім і нас навчали, бо я не знаю, скільки тобі років, якщо ти дивишся це відео. Та навчали так, що сам погибає, товариша виручай, вище, швидше, сильніше, тра-та-та-та-та. Тобто, почали думати про всіх, наперш, це, як то знаєте, заповіді біблійські, перероблені, там, як каже, возлюби Господа свого, як самого себе, але ніхто не навчав, як воно дійсно треба любити. І так само і в радянські часи, бо все було побудовано на тому, що і партія нас народжувала, партія нас рожала, кажеться, так казали, да, здається, що так казали. І все було побудовано на тому, щоб віддавати себе цілком і повністю на потреби держави, Радянського Союзу, на потреби суспільства, на потреби того-того сього, без залишку, а себе ставити на останнє місце. От я знову повертаюся до того, що я не знаю, скільки тобі років, але, можливо, якщо ти мені є ровесник, да, то ти пам'ятаєш, що як там, не вип'ячувайся, я це остання літера алфавіту. Ну, такі були промиті мізки у вчителів, та, і вони постійно нагадували на те, що якщо ти там креативиш, якщо ти робиш крок вліво, крок вправо, та, щось не так, то праворуч, ліворуч, якось відхиляєшся, відрізняєшся, то не вип'ячувайся, я остання літера алфавіту. Отак от. І цілком вбивалася особистість, індивідуальність людини, і треба було себе як того жертву, в стан жертви. Тому ми і вийшли з того Радянського Союзу як постійні жертви, бо нас так привчали. І ось про егоїзм. Що робили для того, щоб в радянські часи штучно нав'язати той стереотип, який зміг би підняти рождаємість в країні любими шляхами. Тобто постійно промивали мозок, що одна дитина в родині
то зростає егоїст, то зростає не людина, то. І примушували постійно народжувати. До речі, після війни аборти були заборонені. Заборонені. І навіть не дивилися на те, що чи є в жінки здоров'я, щоб народити людину, чи вона може загинути, чи щось таке. Це нікого не цікавило, бо треба було як-то масу, зробити біомасу, яка б працювала на інтереси держави, на інтереси, хоч і кажуть, що в радянські часи начебто всі були рівні. Ніхуя. Верхівка, да, завжди жила окремо. Як ото вийшов, коли фільм Георгія Данелі «Кінзадза», взагалі дивно, як він потрапив на екрани, та, по-перше, кажуть, що він десь дуже багато років пролежав на полицях, і це не дивно, як там була фраза така Георгія Данелія, до речі, грузин. Фраза така, яку казав Альонов: «Ти що, Вовочка, дорогой, правительство на другій планеті живе?» Так було і, ну, це не секрет, в радянські часи, да, що тільки верхівля жила добре і постійно керувала тим, що змушувала робити нову і нову біомасу, тобто, щоб народжували більше і казали, що одна дитина в родині, то не є добре, то егоїст, то тільки про себе, то все. Але якщо задуматися, що таке одна дитина в родині, це виростає, ну, не то, що інфантільно, а можеш, ну, різні випадки, бувають різні випадки. Якщо людина є егоїстом в поганому смислі цього слова, да, в поганому сенсі, то там не залежить від кількості дітей, народжених в родині. Їх може бути і 35, да, народжених дітей в родині, а характер, наприклад, ну, людина народилася вже з таким характером, вона егоїстична сама по собі. Та, до речі, я скажу так, що найчастіше буває так, що в сім'ях багатодітних саме люди егоїстами і стають, не народжують, а саме стають, тому що це постійна конкуренція, постійно треба виживання. Якщо ви спостерігали за тваринками, за цуценятами чи маленькими, да, котятами новонародженими, ви помічали, да, як вони повзуть до цицьки там мами кішки чи, да, мами собачки, да, і хто перший, той, як ото кажуть, той і виживе, хто дорвався до тої цицьки, настався молочка, той і виживе здоровенький, а діти, які такі, і в них немає, не закладено таке, знаєте, як, ну, на перших порах піклування, це вже потім приходить, коли формується там якийсь такий, як впливає, ну, на тваринок, звісно, не впливає, я кажу про людей, як вже на розвиток там суспільство впливає, і родина сама впливає. От. І якраз то в родинах багатодітних більше конкуренції, більше потреб до виживання. І люди, ці діти, коли виходять в світ, вони такі більше наче пробивні, більше такі грубі, більше такі, знаєте, всіх розштовхати, і більше собі, отакого. А якщо дитина одна в сім'ї, наприклад, чи дві, ну, хай одна, скажімо так, це дитина, яка, ну, якщо ми кажемо про середньостатистичну, більш-менш таку забезпечену родину, не на нищі бродів, то дитина, як такої потреби, не в чому не відчуває, бо все майже є, вона одна, да? І не треба там ділити ту шоколадочку на 355 часточок, да? Щоб кожному, як ота сорока ворона, тому дала, сьому дала, тому не дала, тому кашу варила, тому не варила, тому, блядь, вообще не ж понятно, що там дала, чи воно йому перепала, та шоколадка, чи каша, чи не перепала. От. А дитина, коли вона одна чи дві, вона знає, що немає такої великої конкуренції, не треба нікого розштовхувати, не треба когось там тихонечко ненавидити. І так, в родинах, де багато дітей, буває така не просто конкуренція, а навіть особливо це в підлітковому віці, і коли раннє дитинство,
вони навіть і ненавидять один іншого і один одного. І бували такі випадки, що діти розповідали. От я, коли там люди розповідали, там, наприклад, я там з багатодітної родини. У нас було там 8 дітей, ми там жили в селі. Саме солодке, що ми там їли, це були яблука або цукор. І коли народився там якийсь ще якийсь у нас братик чи сестричка, ми і так ненавидили, що і так самим важко. І ще ото її доглядає, що навіть хотіли на смітника чи в ліс кудись віднести. Так, так, отаке люди казали. Відверто. Але, звісно ж, коли там переросли, люди випились, то вже згадували це так, ото, як ото, ну, було таке і було. Зараз ми так і не думаємо, зараз ми і раді, що у нас там є сестричка чи братик. Це ми про тих людей, які усвідомлені і вибилися якось там в люди, а не залишилися на рівні бидла. От. І коли на дві дитини, вони не прагнуть, у них немає конкуренції, вони не прагнуть щось ділити, щось у когось відбирати, щось, бо все є. І вони навіть, знаєте, в школу, коли йдуть такі діти, вони настільки відкриті, вони відрізняються від інших, де там більш, наприклад, в родині дітей. І якщо їх щось попросити, вони віддаються, і навіть не задумуючись, навіть якщо у них, наприклад, одна там жуйка чи там одне яблучко, воно віддасть, та дитинка віддасть, бо вона настільки відкрита миру, вона, особливо якщо ця дитина довгоочікувана і з такою, ну, забезпеченої родини, то вона не піклується про те, що їй там щось самої не залишиться, не дістанеться. Вона наче знає, що батьки подбають, і в неї ще буде ще. І от в тому та є фішка, в тому та є біда часто. Буває, що якщо в чомусь не відчувається такої, знаєте, якось потреби, перебільшеної потреби, і все є. Батьки ж вони не вічні, понімаєте? І з часом це може навіть зіграти таку недобру історію і злий жарт, що людина і далі буде думати, що весь світ для неї відкритий, і всі все дадуть, і нічого просити і зберігати не треба. А ви кажете про егоїзм. А батьки вчили, да, що там треба, ну, штучно народжувати, щоб штучно створювати, зміцнювати державу, щоб більше було біомаси трудового народу, так от сказати. То їх так і привчали, що одна дитина – це егоїзм. А я ж кажу, це залежить не від того. Одна, дві, 10, 15 дітей. Якщо людина вже народжена, якщо в неї вже там десь воно заклалося, так, то вона і буде егоїстична. Бо це... Ну, і надбане, і не надбане, можна так казати. Різні випадки, звісно, різні випадки бувають, але я вам кажу, найчастіше егоїстами люди виростають. Якщо родина велика, і в великих таких колективах стають постійно, треба своє місце під сонечком відвоювати. Розумієте? От я про те кажу. Але як промивали мозок, да, в радянські часи, от ви тільки додумаєтесь до цього, і навіть було похір. Як ото кажуть, цих до ума, до розуму, які вже є, доведемо, да? Як ото кажуть, ой, а що воно таке грязне, в якомусь анекдоті було, що воно таке грязне, там ото бігає, да, то діти наші. Ну що, цих відмиємо чи нових настругаємо, ото так. А я до чого це вела, сонечко? До чого я тобі хотіла це сказати? Щоб бути егоїстом в здоровому сенсі цього розуміння, це навіть добре, і це важливо. І це важливо. От, то не є про те, як, знаєте, в радянські часи сам здихай, товариш чаваручай, тра-та-та. А чому? От, пригадай, коли ти в літаку літав, да, чи літали? Як завжди, кажуть, навчають бортпровідники, коли йде розгерметизація салону і вистрибують ті масочки зверху, спочатку натягни маску на себе, а потім на дитину, та, якщо потрібно, надати допомогу ближньому та іншому. Та. В першу чергу обов'язково треба подбати про себе. Це нормально, це правильно.
це про здоровий егоїзм, який тобі допоможе. Бо дивись, ну так от і в житті, так от і в житті. Якщо ти себе будеш для всіх добрий, роздаш себе, ну, не тільки в духовному, емоційному плані, а буває часто, що і в матеріальному, роздаш себе всім без залишку. І коли з тебе вже нічого не можна буде смоктати, не морально, не матеріально, не емоційно, ти нахуй нікому не здався і не здалася. От, коли з тебе вже нічого не можна взяти. Тому, і, до речі, от ми звертаємо увагу перше там на харизматичних людей, на таких самодостатніх, тра-та-та-та-та. А оце якраз самодостатність і вміння подбати про себе, це ж є про правильний і здоровий егоїзм. Я тобі нічого нового не сказала, так? Ти все це розумієш і знаєш, так? Але я чомусь вирішила, що цю тему треба якось так розвинути, повторити. Хоча на цю тему, я думаю, що багато є і статей, і відосиків, і всяких спеціально навчених людей. Написали, обмусолили всю вже тему, але я тобі просто сказала, звідки ноги ростуть, що це насправді розуміння егоїзму і надавання йому таких поганих, чорних, злих рис, це все йде з радянського часу. От. Людині насправді дуже легко все внушити і розказати, чому їй це треба. І це кожен день роблять і СМІ, да, там телебачення, якісь там проводяться акції, там промивають мозок. Це кожен день майже відбувається. Та? І людина, як та губка, впитує. Це також якою з вірою. Я не люблю розмовляти на тему віри, тому що в мене там це свої погляди. Ну, це так само, як з християнством, да? Що там 2000 років. Люди думають, що біле – то чорне, чорне – то біле. І нічого, ну не всі, звісно, думають. Є такі, які більш усвідомлено перетравлюють інформацію і багато аналізують, і багато думають. Люди, які усвідомлено, шукають додаткові джерела інформації, щось там вивчають самостійно, чи за допомогою чогось. Ну, от, і у них складається вже своє уявлення про цей світ, про релігію, про віру, про те, про сє і інше. От. Тому, Кицюнечка, я тобі кажу, егоїстом буде добре. Бо якщо ти вмієш піклуватися насамперед про себе, це дуже важливий скіл. Ти зможеш і попіклуватися і подбати про іншого. А так от. А якщо ти всім себе там от і на дітей, помітьте, от дітей от зараз зовсім по-іншому виховання дітей йде. З крайності в крайності, я це так називаю, да? Немає якоїсь такої, наче, ну, золотої середини, я не хочу сказати. От нас, ну, моє покоління радянських часів, тих слиднів, виховували так, що якщо в тебе є іграшка, ти повинен той іграшку поділитися, якщо це навіть твоя улюблена іграшка, і ти її бережеш. Ти якось її, ну, як для дорослого дитина, так от для тебе, ну, для дитини її іграшка, це теж її дитина, це теж про щось сакральне, про щось святе, про щось важливе. І тут з'являється якась інша дитинка, і матуся тої дитинки, чи хто там каже, от ти погрався своєю іграшкою, не треба бути жадібним егоїстом, от дай свою іграшку погратися іншій дитині. А та дитина, вона навіть не цінує, бо для неї та іграшка не є її. Вона її взяла, як то кажуть, навіть не взайми. Вона просто взяла погратися, і не буде такого, знаєте, бережливого ставлення. Буде просто, може навіть зламати, пошкодити ту іграшку. І який це стрес?
для дитини, яка є власником тої іграшки. Ви скажете, ой, який може бути у дитини стрес? А такий. Дорослі, от, знаєте, часто обнуляють проблеми дітей, підлітки, ви кажуть, ой, мені б там твої проблеми. Я ненавиджу цю фразу, мені б там твої проблеми. Ні, для кожного віку своя нервова система. І нервова система людини в кожному віці заточена саме по ці чи інші проблеми. І то, що для дитини є стрес, наприклад, те, що зламали якийсь там хлопчик чи дівчинка, інша дитина взяла її іграшку і зламала. Це такий самий стрес, як хтось взяв вашу машину з таким условним дозволом і десь роз'їбав її в дребізки. А ви, може, на ту машину, я не знаю, там, як от дитина писала Санта-Клаусу, там, Миколайчику листа, так, може, і ви так збирали на ту машину, я не знаю, там, ще 10 років, та ще й кредити не виплатили, знаєте, і вашу машину отак от хуяк і роз'їбали. Це для вас стрес, це піздець який стрес емоціональний і все, і ви, блін, ви вже штруситися, я впевнена, будете. Так само, це є для дитини, коли зламано її іграшку, це є такий самий стрес. Тому не треба от порівнювати, що там, ой, казати, які там в дитинстві, це проблема. Кожного віку своя проблема, свій стрес, він також на здоров'ї, на психіці дає свої позначення. Угу. Тому треба до цього більш обдумано ставитися. Що ще можна на цьому прикладі? На прикладі іграшок і егоїзму. Да? От, якось в тік-токі бачила дуже прикольну таку сценку, там як ото матуся лається на іншу матусю, на її дитину. От ваша дитинка така жадібна, сама не грається своєю дорогою лялькою і в садики нікому не дозволяє. Але матуся, знаєте, не розгубилась і сказала, окей, добре, знаєте, там який там мітрохванна Пиздиковна, ну хай буде так, Митрофанна Пиздиковна, от ви зараз на роботу йдете, а ваш чоловік, айтішник, працює з дому, і він зараз на самоті, а в мене, наприклад, чоловіка немає, то ви і самі з ним зараз час не проводите, і що, і другим не дасте, можна я до вас там гості прийду, ну, щось таке, чи, ну, якось приведу там час з вашим чоловіком, та, звісно, ахуєлно, це сценка, це, звісно, комедія, це взагалі там тік-ток ролики, але суть, я думаю, вам понятна. Щодо егоїзму і до такого ставлення. От. Ой, вибач, сонечко, у мене тут на каву. Трошечки. Так, здається, мої малі там уже смаколика. Одна супе, друга смаколика доїдає. Я думаю, я якось так от цю тему освітила для тебе, якщо ти думав чи думала інакше. Інакше, да, до цього. І думала, що чи думав, вважав, що егоїзм це щось погане. Ні. Можна можете переглянеш свою думку. І якось ця інформація заставить тебе трошечки і до себе по-іншому віднестись. Тому нічого не є поганого в тому, щоб бути егоїстом. Ми живи для себе. І ще такий момент, як от, знаєте, з радянських часів, як от жіночки злобні. А, вона, що вона там, не дитини не народила, оце все життя там для себе прожила, бла-бла-бла, не-не-не. Тобто от лізти, знаєте, за чужі кордони, дивитися за чужий паркан, і якось, о, егоїстка, дитина не народила, для себе прийшла, блядь. Оце ще такі бісячі фрази. Кому яке діло, кому воно треба. Аби ото попиздіти і кров людини попортити. Далі скажу, що так от радянське суспільство, не дивлячись на те, що вони
намагалися там знімати такі ото фільми мотивуючі там про ковгоспи. Ну, ми знаємо, як ті ковгоспи, сука, створювалися, да? Як людей обдирали, там нітки вбивали, грабували. Червоні собаки. Але навіть собаками їх порівнювати не треба. От, і знімалися такі мотивуючі фільми про ковгоспи, як целину там піднімати якусь, як ото, я не знаю, там ото дівчата, там інше, якісь там ото фільми. І завжди показували, що наче от та людина зла, та добра, і як ото в казках добро має отримати перемогу, там. От. А не дивлячись на ці смазливо допринті такі фільми завуалірувані, на жаль, радянське суспільство було дуже зле, і люди недобрі були. Недобрі, заздрісні, злі, тому що постійно жили в такої напрузі. Напрузі. Людина, яка... Як сказати? Не відчула того тиску. Хоча, ви знаєте, тиск ми завжди відчуваємо, але тоді люди були такі от... Я не скажу, що більш замкнуті. Просто дійсно більш злі. Я не скажу, що зараз вони прям добрі. Ні. Просто щодо виховання, як я казала, що з крайності в крайності, що зараз дійсно вже виховання пішло якимось там своїм шляхом, що занадто багато стали дітям дозволяти занадто багато, і вже просто як цілеспрямовано виховують егоїстичну особу. Що якщо дитина оре, да, їй не роблять зауваження в коректній формі. В радянські часи як? Яке виховання було? Якщо там людина, дитинка, да, от зустрілася мама з подружкою, стоїть ляси точи, там час, два, три, і дитинка заплакала, заорала, що мама зробить? Радянська мама, вона й такого ляща, що та бідна дитинка завернеться. От. І буде вже ті сльози ковтати від страху. От. Зараз, якщо дитинка заоре і буде забігати по торговому центру і всім заважати, мама навіть там цицьку не почеше. Буде, ой, нічого не скаже, навіть на зауваження, якщо інші люди зроблять зауваження, що ваша дитина оре, а ви ніяких дій не притмираєте. Ще й нахуй пошлить до матуся. Так от, що до цього вже виховання, що дитина така зростає, що їй всі довжні, всі, ну, така маленька королева чи маленький корольок, оце вже про поганий егоїзм. Це вже, ну, погане виховання, поганий егоїзм. Тобто всьому, як то кажуть, золота середина неможливо знайти, але якийсь здравий зглузд був. Але, на жаль, як показують часи, все в нас побудовано на крайнощах. З одної крайнощі завжди впадаємо в іншу. Ну, це так історичний такий факт склався. Це як в мистецтві, да? Колись мода була на таких худих, замучених таких от жінок, чоловіків, що брили лоба, там такі вони угловаті і набіжні, а потім хуяк, і мистецтво помінялося з крайності в крайність, і в моду війшли такі, знаєте, целлюлітні бабеги там на 100 кілограмів. От, тобто з крайності в крайність. Чомусь історично такого, що плавних якихось переходів нема. Це як точно, ну от, про красу, да? Про красу чи про моду, про одяг. Також з крайності в крайності, як ми бачимо. То всі носили такого каблука, на якому там проститутського тоненького, на платформу, на якої стоїти не можна. Потім хуяк всі різко перейшли на кросівки і на спортивне взуття. От, багато про це можна казати, але сонечко,
Я от про що, давайте бути егоїстами в гарному, в доброму сенсі цього слова. До цього я вела такий спіч продвинула. Хоча насправді мені як людині, яка з дислексією, з дисграфією, спічі даються не дуже легко. Але якщо я хочу щось таке, ну мені відео в тому допомагають, щоб якось говорити, особливо, що стосується до рідної мови, щоб не забувати. От, якось навіть намагатися розвинути. І я часто пригадую в такі моменти фільм, як він називається, «Король говорить», так. Що у нього, він був людина, яка заїкалася, заїка, і все ж таки, ну, переборов себе. От, ну, то таке. От, тому я кажу, сонечко. Так, що таке, Сарочка? Сара, що ти робиш? Це моя мала. Знаєте, що робить? Оце тапка гризе, а тут тапок, зараз вам покажу, який. Типа піщалка, і вона, здається, ту піщалку вже перегризла, а той піщалки прийшов піздець. Цей тапок вже, мабуть, треба викинути і купити їм нового. Тут була піщалочка. Піщалка вже не піщить, а тільки такий непонятний. Ще малого мене тягає. Знаєте, що тягає? Мої рукавички для зали, для занять спортом. Обслюнявила все, ну капець, ну Сара, ну як так можна? Ну я, звісно, теж молодець, я їх поклала, знаєте, біля там рюкзачка з інвентарем, і вона їх оце мені всі в слюні і завідбиняла, загризла. Так от, сонечка, відео, мабуть, задовго. Сарочка, мама балакає. Дивись, Фріденька спить. Фріда! Фрідочка спить. А ти мені тут шороху наводиш, Сара. Ну ладно, сонечко. Що я тобі хочу сказати, родненька моя, родненький мій? Давай з тобою будемо егоїстами в самому найкращому сенсі цього слова, цього поняття. Отак от. Будемо з тобою. Тобі раджу, подумай над моїми словами. Якщо ти ніколи про це не думав і цю думку якось не розганяла, да? Я думаю, що це, ну, не просто цікаво, а це така, ну, це потрібна інформація, і якось з різних куточків на це подивитися, це навіть корисно. Навіть корисно. Дякую. Дякую, моя сонечко, що ти був, що ти була зараз зі мною, що ти дивився, чи дивилася це відео. Мені це приємно. Я ж кажу, я записую відео в першу чергу для себе, але якщо мій відосик, мої слова, моє ставлення, да, от якось пересікається, перекликається і, ну, з твоїми думками є пересічними, і тобі, ну, щось з цього корисно або цікаво, мені це дуже приємно. Тому якщо ти додивився цей відосик до кінця і щось для себе виніс, я тобі дякую і до зустрічі в іншому відосикі. А в мене, як завжди, я ж кажу, відосики не про що. Ну, може, і про що, не знаю. Тобі, мабуть, відніше. Слухай, у мене ось гасільника для свічок десь поділа. І тепер, знаєш, бачиш, що роблю? Паличка. Паличка для їжі, я її використовую як гасільник. Треба пошукати. Десь я пам'ятаю, що десь його поклав. Я і пальцями іноді гасю, але пальцями воно, знаєш, не туди, не сюди. Так, лампочка LED. Все, киценечка. Пока.
до зустрічі.